сжимайся, потому что там дыры сидят. Каждый день может быть останній. Все. Так, тут 200. Бахмутський напрямок. Місто спить, прокидаються українські збройні сили. Тут штурмовики 80-ї десантно-штурмової бригади саме збираються на штурм, нищити ворога. Український свідок разом з ними, і ми вам це обов'язково покажемо. А можете трошки коротко сказати, що буде це завдання у вас? Ну, наскільки можна говорити? Що збираєтесь робити? Ну, якщо просто треба трошки пройтись, закріпитися, закопатися. Все. Не знаю, у мене настрій дуже хороший, а бійці не можуть проснутися. Алло. Нормальну групу збираю. Все отлично, зараз будемо видвигатися. Не втомлені? Виспалась? Виспалась. Да, настрій бойовий, настроєні по-бойовому. Ще так підготувалися. Нормально, все буде добре. Я тут найменший серед хлопців, мені тільки 20 років. Це перший штурм у мене. Серйозно? Так. Да. Буду слідкувати за хлопцями. Виконувати разом з ними там задачу, яка буде поставлена. Я пишаюся цим, що я зараз тут. Почуваєтесь на місці? Так. Да. Пішов військкомат і записався як доброволець. Пройшов навчання і зараз тут. Ну ти готовий повністю? Да. Я готовий. Куриш багато? Та не дуже багато, просто зараз такий мандраж. Зараз тут що будете робити? Зараз відвожу цю бойову групу на БМП. На самі позиції забираю. Вони роблять свої роботи, я роблю свої роботи. А ваша робота? Навідник. Оце хорошо, кулеметр. Угу. Розкажіть, що за настрій у вас зараз? Як... Дуже хороший. Вас якщо брати на штурми з собою, то це тільки успішно? Тільки успішно. Мене всі хлопці знають, я від самого початку. Я їх ніколи не підвожу. Все закрито. Все закрито, поїхали. Вперед. Готовий до дій чи ні? Та завжди готовий. Якщо я тут сижу, я вже готовий. Я завжди в них впевнений, бо це мої побратими. І за то я йду з побратимами. Вперед. Сказати про ворога нашого зараз. Хто це такі? Не знати, він дуже хитрий, цей суперник. Хитрий? Дуже. Вони підуть на всяку підлість, а життя в нас одне. Ну вони теж люди. Страх присутнє теж в них, так як і в нас. Але ми знаємо, за що ми воюємо. За землю, за Україну, за свою родину. Я не хочу, щоб прийшов хтось і керував. Ми ж до них не прийшли. Це кожен розуміє. Я любив вас усіх, найбільше любив Україну. Прямо в цьому є та найважча хвилина моя. Типа такі ракси. Ану, візьми, будь ласка. Можна попросити ручку? Звісно, навіть не ручку. Ні, то я... Дякую. А другу ми можемо там вчепити, так? Приїдемо зараз. Бачите, зараз. А тепер ще полівасик за нас, блядь, нагороду будемо давати. Зараз, так? Вчора вже видали. Бачите, тому що там всі ми спадали. Міша, рацію рухом на куток. Давай рухайся, Міша. Так, є, що ж можна мене поставити? Бачимо, зараз маємо.
Все, приехали. Все, хлопці, гарного дня. Все буде добре. То до вечора. Так. Тут пока можна кучкой, там пару метрів, короче, і погнали. Дай Боже. Добрий ранок, ідіть самі люди, приємно. Других нема. І що там, хлопці? Та все нормально. Все, гарного дня. Вам теж, пацани. Погнали ми трохи далі, ще перекурим. Так, трошки, хоча б метра три. Тримаємось. Він, я вже на Рамштайні, я думаю, що десь маленьких я буду тут. Бажаю здоров'я. Як ви тут без нас? Потихонечку. Ну, слава Богу. Добрий ранок. Так, ось зараз хлопці прийшли на позиції. Вони зразу в першу чергу окопуються. От там один-двоє спостерігають, решта роблять окопи. Для чого це? По-перше, їхня небезпека. От, бо в будь-який час може бути приход з тої сторони. Тобто наші зараз вигнали ворога з цієї позиції. Зайняли їхні позиції, зразу окопуються. Здрасте, здрасте. О, знакомі лица. Зі знакомі лица. По окопам ниряємо. Здорово, здорово. А до речі, от потім, коли, наприклад, наші просуваються далі, ті позиції, туди ж ще заходять якісь інші люди, вони використовують ті самі окопи, які... Ну, скажімо так, бажано там не використовувати ті самі окопи, але якщо йде обстріл з ворожої сторони, то вони використовують ті окопи. Бажано не використовувати, я ж казав раніше, для чого? Для того, що там вже пристрілені позиції, вони знають координати своїх позицій, по цих позиціях можуть і стріляти. Ну, типа, от що буває, коли ти, коротше, починаєш засідати на підерських позиціях, вони тупо беруть, коротше, свої ж старі позиції розбирають нахер. То поэтому нехер засідати на тих позиціях, навіть якщо когда-то вони були твоїми. Хочу сказати, що вперед йдуть самі більш досвідчені хлопці, які вже мають досвід штурму ворожих позицій. А позаду йдуть менш досвідчені хлопці, які там, може, один раз, другий раз, два рази штурмували ворожі позиції. Кожен знає свій обов'язок, кожен знає, куди йому треба йти, як йому треба йти. Там відстань між ними теж так само має бути. Треба говорити тихенько, бо попереду кажу, що ворог може знаходитись на дуже близькій відстані. І щоб не здати себе, то, звичайно, вони інколи навіть знаками там якихось між собою там на пальцях показують, що їм там треба робити. А ми з тобою. Очень много смотрим. Скажите. Сейчас пацаны еще подойдут. Сюда. И сюда. И смотрим вот сюда. Можешь даже ложиться. Тихо. Ветки под ноги, все смотрим. Внимательно. От і бачите, вони вогонь не відкривають, знаючи про те, що там попереду там свої побратими є, які пішли першою групою. Старші, більш досвідчені, знову присуваються 15-20 метрів вперед і переконуючись в тому, що там небезпечно, кличе решту групу. Буває таке, що десь 50 метрів можна за сутки пройти тільки. Там ворожі гармати так само відпрацьовують по нашим хлопцям. В такому разі наші звертаються до дружньої артилерії. Ну і тоді дають координати, артилерія тоді накриває цю точку. Переконуючись в тому, що там уже все чисто, наші вже йдуть на зачистку тої позиції ворожої. Давай. Все, потихоньку.
тихенько замикай, тільки прижимайся, тому що там сидять. За ними снайпери прийдуть. Ну, типа, максимально. Да. Вижу перед собой метров 15. Подобие СПшки. Пташка може подивитись уважніше. Я, короче, туди, зараз дві гранати кину і добрий вечір. Поки штурмовики виконують бойове завдання, тут на точці евакуації їх страхують медики, які завжди за потреби готові надати допомогу. Сьогодні військових ще немає, це означає, що день відносно спокійний, і сподіваємося, що, в принципі, так він і закінчиться. Бачите, блядь, це гірсна. У нас тут знаходиться проміжна точка евакуації між позиціями та між стабілізаційними пунктами. Тобто підрозділи з позицій привозять поранених сюди до нас, ми тут їх стабілізуємо і відправляємо на подальшу евакуацію в найближчий стабілізаційний пункт. Що для вас особисто найважче в цій роботі? Ну, напевне, втрата людей, яких ти добре знаєш. Коли привозять тобі пораненим або загиблим твоїх друзів, і не тоді, коли в машині тебе помирає важко поранений. До цього ти не привикнеш ніяк і ніколи. Це такий момент, коли ти разом з ними довго проводиш час, якісь спільні історії, спільні операції, і потім його привозять уже неживого, і треба провести всі процедури і фактично у мішку відправити додому, то ну, це так трохи б'є по голові. Ну, але потім новий день вперед, і так будемо після війни там плакувати, згадувати, напевне. А зараз у нас дуже простий принцип. Кожен військовослужбовець, який отримав поранення, повинен бути доставлений живий додому. Якщо у нас мало роботи, це означає, що у нас все добре. Ну, ми весь час на зв'язку, весь час в тонусі, тому що ти не знаєш, коли це станеться. Це може не бути нікого півдоби, а потім може бути 10 людей одночасно. Сподіваюся, що сьогоднішній день закінчиться так, як і почався. Дуже на це надіюся, що так і буде, що всі будуть живі і здорові. Да. От дуже цього би хотілося. Пряд-пряд, не відстаємо. Перед штурмом ось було внесене вогневе ураження по позиціям противника. Артилерія свою роботу зробила, це дуже добре. І після того хлопці зразу пішли на штурм зачищати дану посадку, позиції. Перша групка зі своїм заданням впоралася, після того почала прикривати іншу групку розвідників. І під час прикриття вже відбувала контратаки противника. Були дві групи – «Альфа» і «Браво». Коли наші друзі зайняли позицію, тобто контролювали кут посадки, щоб ми змогли перебігти в нашу, в ту, яку треба було штурмувати. Коли це все було зроблено, ми почали працю свою. Стратегічність операції цієї була дуже важлива у зв'язку з тим, що заняття саме цієї, по суті, посадки, заняття, це так звано Т-образне перехрестя, є надзвичайно важливим, яка, по суті, перекриває кисень і рух нашому ворогу от в багатьох напрямках. Наші хлопці з тим справилися. В взаємодії з іншими підрозділами нашої бригади вони зайняли потрібні позиції, вони на них закріпляються. Сказали, що до нас рухаються три п***а. Тобто ми зреагували зразу, ми їх зустріли, знешкодили. Після цього група «Альфа» продвинулась вперед до другої точки. На мою думку, що противник не очікував, що туди зайде група розвідників наших, і вже почався контакт. Бій тривав до самого вечора, до крайнього противника. Він не хотів здаватися. На жаль, втратили свого одного побратима, але це було зненацька. Він був в моїй групі, в групі «Альфі». Ми наразі підходили до цих окопів. Я був від нього десь 2,5-3 метри. І він дуже близько підійшов.
і там не було ні дерев, ні кущів, він був на відкритій місцевості, тобто, і він зненацька його застрелив просто. Це був автомат, та він просто його застрелив, він навіть нічого не встиг зробити. Да. Ну, після цього я сказав своїм залягти всім і тримати, контролювати кожний свій сектор. Після цього закріпилися, зібралися, підтягнулася група «Браво». Знов намагалися двоє підтягти і це по лівому флангу, ближче до їхньої посадки. І знову ми відпрацювали і знищили ворога. Як ми підходили, я почав здаватися. Це було здаватися в полон, і ви будете жити. Відповіді не було. Тобто вони вибрали смерть. Потім ми окупалися добре, бо я хлопцям кажу, буде крити арта, це 100%. Ми окупалися, ну, да, дійсно, і арта, і танчик під'їхав, теж працював по нам. Ну, нічого, місія була виконана. Був зайнятий величезний проміжок, який дозволяє подальшому проводити дії. І, відповідно, не давати ворогу проходити і працювати по тих позиціях, заходити в тил. Ну, розкажіть нам трошки, як все пройшло. Ну, важко, як завжди, дуже важко. Вони суперники не слабі, взагалі не слабі. Вони теж хитрі, в них є своя тактика. Воно ззовні виглядає, зайшли, витіснили ворога, виконали задачу. Насправді там теж і професіонали. Всяке бувало, і прильоти, і отльоти. Ну. Витримали усі в нашій групі. Дай Боже, як приїхали туди, так і назад і поїхали. Просто хлопці тут всі такі бойові, що вони вже не раз там виходили на завдання. Я навіть не йшов, так як в мене це був перший мій такий штурм. Я не йшов ззаді, я йшов от, за головним групою. Хлопці решту йшли ззаді. Я йшов, я виконував всі задачі, які були мені поставлені. І, ну, просто такий настрой був у нашого головного групи, і якось все так вдалося дуже добре зробити. Я ще знаю таку деталь, що ви отримали поранення. Я? Ну, контузії. А, так. І залишились все одно на полі бою виконувати завдання. Хоча вам пропонували, правильно? Так. Чому залишились? Чому Розкажіть про це. Ну, по-перше, ну, це було не критичне таке поранення, щоб залишати поле бою. Ну, по нам відработали СПГ. СПГ? Ну, десь дуже близько підірвався снаряд. Ну, все нормально, тільки то приглушило. Хлопців на евакуацію відправили і самі повернулися назад на позиції. Ну, тобто, ми позиції не залишали, там одна-дві людини просто допомагали хлопцям з іншої групи. А позиції тримали далі наші хлопці, з якими ми туди заходили. Як ви потім евакуйовували загиблого? Ви казали, що почався такий шквальний обстріл. Так, шквальний обстріл був. Я ж кажу, ми евакуацію проводили аж коли була майже ніч. Взяли на носілки, переклали нашого побратима 200-го і виносили. Так, тут 200. Ранні казаки. Я 200? Так. Тут 200. Загиблих побратимів також привозять до нас. Ми фіксуємо хоча б приблизно, за чого відбулася смерть. Значить, записуємо дані, підписуємо пакет. Ну, для того, щоб ідентифікували його після цього. Тому що може бути один, а може бути багато. Хлопці, не побіж, немає 300. Одна машина чи дві буде?
Дуже воно радує всі. Є ножичок якось? Є. Можна? Рукаці теж трясе. Чого? Нічого страшного. Все. Успокой. Да, ти відпускай. Все, бач, красиво, тихо, безболісно. Все, красавчик. Що, можна пройти туди? Да, естественно, хлопці. Чувствуйте себе як вдома. Можна присобити? Можна присісти. Маненько, не переживай. Все, хлопці, щоб я вас більше не бачив. Можна так десь. Всі були живі, здорові і щасливі. Виконали задачу? Виконали. А як ви почуваєтесь? Добре. Наступний? А потім назад завтра працювати. Ого, ви вже готові? Я вже. Дякую вам за виконану задачу. Дякую вам величезно. Бережіть себе. Половина групи, яка брала участь в сьогоднішньому штурмі, вони контужені, але вони перебувають на позиціях. Хлопці відмовилися від евакуації, продовжують виконувати бойове завдання. Навіть в такому стані, якому вони є. Так, зараз в них отдих, стабілізаційний пункт, госпіталь, відпочинок. І куча процедур, щоб мінімалізувати наслідки. Кожен день може бути останнім, але ми про це не думаємо. Ми думаємо про лучше. Дуже важко. Але нічого. Ви так усміхаєтесь, прямо приємно дивитися. Все, бо я знаю, що все буде добре, що перемога буде за нами. Тільки за нами. Як ви оцінюєте зусилля ваших хлопців, їхню відвагу і загалом їхню роботу цього разу? З тим, що загинув наш побратим, і після цього, як ми трималися і все робили так, як має бути, то на 100% відпрацював кожний з них. Ці віддані хлопці всі працюють як злагоджена машина. Тільки так має бути. Просто були, можна так сказати, всі однієї думки. Ну, у нас задача була продвинутися десь на 150 метрів. Ми це зробили. Ми це зробили. Ви просто титани. Та ні, ми прості люди. Задоволений собою? Чесно, так. Так, і навіть гордість, брав від цього, що я з хлопцями пішов, не забоявся нічого, виконав задачу ту, яку мені поставили. Так, бере гордість за це, чесно. Не вистачає, звісно, загиблого, дуже не вистачає. Якби ми це не зробили, він би помер просто так. Мені, знаєте, чесно, що допомагає, що я їду з такими самими однодумцями, як я. І мені життя їхнє не байдуже. Я їх всі хочу бачити. Сьогодні, завтра і дружити. Якщо не ми, то хто? У многих от є сім'ї. Раді дітей, раді своїх сімей, щоб вони були в безпеці. Щоб вони чувствували, щоб вони спали спокійно. Можна вас обійняти. Дякую. Ви маєте пролити відро поту і ні грама своєї крові. І ця думка дуже часто – краще пролити відро поту свого і відро крові ворога. Ми в себе на землі, ми захищаємо її. Ми не загарбники.